вечора, 18 травня, музейні працівники усього світу відзначають своє професійне свято. Це єдиний день у році, коли музеї відчиняють двері для відвідувачів уночі. На Рівненщині до відзначення Міжнародного дня музеїв теж підійшли незвично. З 18 по 24 травня триватиме музейний марафон, який завершиться вже традиційними музейними гостинами. Що підготували та чим дивуватимуть відвідувачів протягом цього тижня, ми запросили розказати директора Рівненського обласного краєзнавчого музею Олександра Булигу та завідувачку відділу етнографії цього ж закладу Аллу Українець. Вітаю вас. Добрий вечір. Доброго здоров'я. Для початку, гадаю, нашим глядачам було б цікаво дізнатися, як саме виникла ідея музейного марафону. В цьому році так склалося, що наше професійне свято 18 травня, саме сьогодні, і 24 травня в неділю, музейні гостини в 4 неділю травня традиційно у нас. І ми вирішили цей тиждень від Міжнародного дня музеїв до музейних гостин заповнити цікавими подіями. І щодня у нас будуть проходити цікаві заходи. Сьогодні у нас вже відбулася презентація. Вперше в Україні, мені здається, не тільки в Україні, підготували пісню, на яку створений кліп, де приймали участь наші відомі актори, де ми залучили дуже багатьох наших відомих постатей, професіоналів. І ми дуже раді, що, як на мене, вийшов непогана така композиція. Це не нам судити, а тим, хто любить музей, бо пісня так і називається «Люблю музей». А далі, завтра, післязавтра, в нас є цілий ряд заходів, це і представлення книг, це відкриття. Хотілося, щоб ви коротко про кожен з них розказали. У вівторок у нас, тобто завтра, буде представлення матеріалів, які будуть розповідати про наших жителів, які зазнали репресій тоталітарних режимів, бо ж саме третя неділя травня, це було 17-го, відзначається традиційно вже у нас як День пам'яті жертв політичних репресій. І ми зібрали документи, матеріали, і також хочемо нагадати про це. Цього, звичайно, періоду, я думаю, не повториться, не повинно повторитися, але ми повинні пам'ятати про ті часи і про тих людей, яких, на жаль, вже немає серед нас. В середу до нас приїздять дослідники з Києва, які підготували цілу збірку цікавих архівних матеріалів 16-17 століття. Це матеріали про наш край, про Волинь. До речі, багато там і матеріалів такого етнографічного напрямку. Я думаю, всі, хто завітає в цей день на цю презентацію книги, збірки цих документів, буде цікаво здивований. В четвер ми відкриваємо виставку, присвячену Георгію Космяді. Це, напевно, рівняни знають вже цю постать, але цього разу будуть представлятися не тільки його твори, а твори одного з його учнів. А в п'ятницю ми представляємо разом з відомим рівненським фотохудожником Олександром Харватом альбом, який розповідає про наше місто 18-21 століття, про Рівне. І цей альбом представлений очима художників, які малювали в цей період наше місто. Напередодні музейних гостин ми запрошуємо до музею, бо буде підготовка до музейних гостин, будуть вже починатись проводитись майстер-класи. А 24-го, як завжди, традиційно, 4 неділя травня, об 11 годині, у нас відкриваються наші музейні гостини. Я думаю, про які більш детально. Про це так, ми детальніше поговоримо трошки пізніше. А от у мене ще таке запитання. Чи є бажання зробити традиційними такі от музейні марафони, як от уже музейні гостини? І що для цього треба? Для цього треба бажання, напрацювання. І дякую, що ви нам про це навіть підказуєте. Нам ще наступний буде цілий рік. Я думаю, будемо робити, готуватися і будемо так робити, Алла Миколаївна, правда? Так, звичайно. Скажіть, будь ласка, всі ті заходи, про які ви перерахували, це будуть відбуватися в стінах музею чи також і на подвір'ї? Чи на подвір'ї тільки буде музейні гостини? В принципі, в основні заходи музейного марафону це буде в стінах музею, і презентація, і виставки, хіба що майстер-класи будуть на подвір'ї музею і, власне, музейні гостини. В основному на подвір'ї, в музеї. А у котрий час ці всі заходи відбуватимуться? Якщо можу, я тут і зробити таку інформацію, анонс. 19 травня об 11.30 представлення історичних джерел щодо репресій українського народу. Це от буде у нас захід. Збірник «Українське повсякдення ранньомодерної доби» о 15.30, це 20 травня.
21 травня об 11:30 відкриття виставки учня Георгія робіт учня Георгія Косміаді. І в п'ятницю презентація альбому «Рівне мистецтво художників 18-21 століття» об 11 годині. Музейні гостини і наші майстер-класи 23 і 24, починаючи з 11 години. Скажіть, будь ласка, а оцей альбом, що ви зауважили про нього, «Рівне в малюнках художників», так? 15-18 століття? 18-21. 21, так. Він залишиться у музеї? Чи от як він буде? Доступний буде тільки відвідувачам музею? Я знаю, що там невеликий поки що наклад, ось, але бажаючи можуть його придбати. І Олександр Харват, звичайно, передасть її фондову збірку нашого музею, бо це він спільно робив з завідувачем нашого художнього відділу Олександром Луцем і Віктором Луцем. Віктором Луцем. Дякую, перепрошую. Спільна робота, напевно, тривалий час готували, так? Так. Вже давно спільно працюють. Бо ми з Харватом не одну роботу вже готували разом і презентували в музеї. Хотілося б поговорити про відвідувачів, про людей, для яких, от, зрештою, ви працюєте, що все, що ви робите. Скажіть, будь ласка, яка статистика відвідувань? Хто переважає, який вік? Угу. Чи приходять сім'ї? Чи так. приходять от такі от колективні екскурсії більше? Зрозумів. Наш основний відвідувач – це наші школярі-студенти. Для них розроблений цілий ряд тематичних екскурсій. Ось для них відкриваються нові виставки. Звичайно, хотіли б ми, щоб і туристів було більше, над цим ми також працюємо. І в середньому наш музей, наші відділи, літературний музей Власа Семчука, Сарненський історико-етнографічний музей і музей Бурштину за рік відвідують до 80 тисяч. От така середня цифра. Ось. Сім'ями так, у нас субота і неділя, у нас день сімейного відвідування. У нас навіть квиток, він дешевший, ніж в такі будні дні. Так і називається, дні сімейного відвідування. Да. І нам дуже приємно, що сім'ями приходять з маленькими, з більшими дітками. І от та от пісня, яка сьогодні презентувалася, її сюжет, це також вийшов з того, що ми бачили, що в музей приходять і молоді люди, ось, яким цікаво, які тримаються, дивляться експонати за руки, а потім ще яких нам... не примусили прийти да, в музей, бо а, треба. Знаєте, нам потім цікаво бачити, що ці люди ж приїздять на Лебединку, знаєте, коли возять весільні пари, і вони ще й заходять до музею, там іноді квіти там десь залишають, так що... Додам, що ще приходять останні така тенденція, людей багато зі Сходу. Екскурсії – це ті, переселенці, а, люди, які просто, приїхали до нас, переселенці ті, які приїхали до когось в гості. І побільшало екскурсій, яких було там раніше мало, 2-3 людини замовляють екскурсії зараз. Не обов'язково це сім'ї, хоча правильно тут сім'ї, сімейні теж такі збільшилися, але очевидно так само хтось до когось приїздить в гості, замовляється екскурсія, і ми проводимо і такі малочисельні екскурсії. Що приємно. І до речі, скажу, бо я сама проводила таку екскурсію для одної мешканці Сходу, з Донецька. Ось вона одна побажала пройти. Така у нас трішечки, мені здається, ми не зовсім правильно подаємо цих людей. Я, наприклад, боялася, вірніше, настрої подаємо не зовсім правильно. Боялася там тої теми УПА, там, чи такої тематики, яка може викликати певне там збурення. Вона сама попросила, щоб про це їй детально розповісти. Ось такі моменти. Можливо, це якась особлива людина, бо вона викладач музичного училища, але я от запам'ятала цю екскурсантку і було дуже цікаво з нею розмовляти. А загалом статистика відвідувань збільшується, от Олександр Іванович? Ну, я кажу, що у нас стабільна така цифра. Я, наприклад, скажу, що от деякі заклади, не тільки у нас, а в області, але й по Україні, які орієнтувалися на туристів, у них зараз спад відвідування. У нас стабільна цифра, тому що ми працюємо з школами, з вищими навчальними закладами, з ліцеями. Ось. Звичайно, і я думаю, що прийде час, і туристи все-таки поїдуть в музей, ось, бо ми працюємо саме для людей і хочемо, щоб музей ну, було ну, якщо не гамірно, то хоча б, щоб були ті люди, яким буде цікаво це побачити, відчути. А гамірно у нас буде на музейних гостинах, так? Я найцікавіше наостанок залишаю. Все ж таки хотілося, щоб ви розказали, що нині являє собою обласний краєзнавчий музей.
Можливо, багато хто гадає, що це тільки от приміщення біля Лебединки. Насправді ж? Ну, про приміщення, якщо можна спочатку. В нашому приміщенні більше вже як 175 років. Воно збудовано в 1839 році князем Любомирським, власником нашого міста, який побудував за свої кошти на своїй землі і подарував на вічне місто Рівному це приміщення. І там розмістилася Рівненська чоловіча гімназія. І ви знаєте, що від того часу, як було збудовано це приміщення, воно з колонами двоповерхове, Рівне тоді було майже дерев'яне і одноповерхове, воно було центровим у місті. В місті почали приїжджати нові люди. Ось у нас би ніколи б не було б в Рівному ні Короленка, ні Драгоманова, ні Куліша, ні Костомара, якби не було гімназії. Ось вони і вони всі поруч, навіть ці вулички зараз, правда? Так. І дивіться, і можливість мали чиновники приїхати сюди тут отримати роботу в місті і їхали сюди залюбки, тому що мали змогу де навчати своїх дітей. Ось, і нам дуже приємно, що ми зовсім нещодавно дізналися, що в нашій гімназії, приміщенні колишньої гімназії, де тепер музей, з 1910 по 1915 року навчався Сміт, Саймон Сміт, його тоді звали Семен Кузнець. Потім він з Саймоном Смітом став, коли став відомим вченим, жив в Сполучених Штатах Америки і став лауреатом Нобелівської премії. І 5 років він тут здобував освіту, починав у нас. Так що Америка ще нам, як кажуть, повинна за це якось ще віддячити. Ми виховали лауреата. Скажіть, будь ласка, якісь от є філії краєзнавчого музею? Так, філії, по районі, я вже говорив, так, що це у нас в Сарнах є Сарненський історико-етнографічний музей, де є і експозиції, де є невеликий музейчик під відкритим небом. Це і будинку вчених, у нас літературний музей Власа Самчука і музей Бурштину. Саме там, ви от говорили на початку, що ніч в музеї. Да, раз в рік вона, але ви знаєте, що у нас вона проходить набагато частіше. От буквально вчора у нас також для школярів наших була така екскурсія, яка називається «Бурштинова казка». Це особлива екскурсія, тому що вона проходить в нічний час при свічах. Ось там. А скажіть, будь ласка, хто ініціатор? Ну, це спільний наш проєкт цього музею. Да, да. Ми була ідея, зібралися, сценарій зробили. І більше ініціатор директор. А як наші глядачі можуть дізнатися, коли будуть відбуватись такі нічні екскурсії? А ми даємо і пресу, що телефони, дзвоніть, замовляйте, ось приходьте. І ми вже більше 3 років проводимо ці нічні екскурсії. І ніхто ще не сказав, що їм не цікаво, бо знаєте як, це не проста екскурсія там з указкою. Там люди, які приходять на цю екскурсію, вони потрапляють в гості до письменника, ось, і вони в той час простір потрапляють, і вони всередину його життя. Він і сам проводить екскурсію, там йому допомагає його муза. Там якісь є і загадки, питання, там і дивляться фільм про Бурштин. Ну, і це все ось так в такий час, пору і при свічах. Тобто зовсім не традиційно. Так. Тобто ми, як можна сказати сміливо, що маємо ніч у музеї уже 3 роки, так, як ви сказали? Так, 14 числа у нас буде чергова екскурсія. Приходить. Це саме там? Так. Да. Поки що там. От ми з вами говорили про філії, а тепер скажіть, будь ласка, я гадаю, теж буде цікаво дізнатися глядачам, музейний фонд експонатів, в тому числі рідкісних, унікальних. Що є такого, чого немає? Дивіться, основний фонд у нас є, допоміжний основний, основний фонд наших предметів музейного значення складає 140 тисяч. З них менше 10-ї частини знаходиться в експозиції. А інші, які є, з ними працюють дослідники, їх вивчають, їх беруть на виставки, ось, їх реставруємо. І весь час ми знаходимо щось нове, нове, цікаве. Ось, і, звичайно, буває таке, що експонат може дуже довго бути в фондовій нашій збірці. Але, як кажуть, він може вистрілити, на якійсь виставці його представити, і він буде мати зацікавлення, і ми можемо його навіть повістити в основну експозицію. От Алла Миколаївна, хай, наприклад, етнографічних своїх, можливо, предметів, ну, так, скаже. У нас речовий фонд є, є архівний фонд, який ми поповнюємо весь час, тому що багато фотографій, багато документів, це теж є в нашому фонді. Не всі вони і оригінали, наприклад, виставлені, а коли виставки спеціалізовані, тематичні, ми їх дістаємо і показуємо. Ось. Ну, що тобто стосує, поки ви не можете навіть всього представити, що є в запасі. Якщо говорити про етнографічні, у нас більше 3 тисяч експонатів, а експонується 500.
Це нормальна тенденція всіх музеїв, так, тому що фондах більше, ніж... Ну, ми думаємо, що нам вже тіснувато і бажано було б, щоб у нас були вже якісь приміщення додаткові, де ми могли показати багатющі колекції, тому що колекції наші поповнюються, ми експонати збираємо кожного року. А хто працює над поповненням? От, власне, ви і працюєте? Да, власне, наукові працівники працюють, і кожен відділ працює, є наукові працівники, які ведуть певні теми. І от по цих темах йде збір експонатів. Але ми збираємо і сучасність, тому що зараз такий період, що без цього не можна обійтися. Бо насправді більшість пересічних громадян гадає, що от робота, зміст і напрями роботи музейних працівників обмежується лише от тематичними екскурсіями. Ні. Основна наша робота та, що екскурсію потрібно ж провести, так, потрібно ж зібрати матеріали, щоб екскурсію провести, виставку, щоб відкрити. Потрібно готуватися, потрібно знайти, що на цій виставці показати. Основна наша робота – це невидима, це збір експонатів. Це завжди так було, збір цікавої інформації. А тоді те, що ми зібрали, те, що ми знайшли, ми представляємо в експозиції. Пригадуєте те, що ви перше знайшли? Ой, давно було. Та я брала участь. Які були от відчуття? Спочатку, коли я прийшла працювати в музей, мене відправили в археологічну експедицію. І перші мої от враження – це археологічна експедиція. Я ще не встигла зібрати щось з такого етнографічного матеріалу, а от в розкопках брала участь, наприклад, в Дорогобужі. І там, що найцікавіше мені довелося знайти, так це шолом. Ось, бо я лопатою... Які були ваші враження? Я його навіть трішечки зіпсувала, бо... пошкодила, коли ми копали. А що говорити про етнографічні експонати, то я можу сказати, що на превеликий жаль, їх стає все менше і менше, і наше основне завдання нашого відділу, етнографічного відділу, ми вбачаємо в тому, що нам потрібно кожного року їздити експедиції, якщо це не вдається знайти кошти, ми просто сідаємо в транспорт, виїжджаємо в села найближчі і працюємо з людьми, тому що те покоління відходить, разом з ним відходять безцінні знання. Я вже навіть не говорю про речі, з речами зараз сутужно, багато просто люди знищують, вважають, що це все не потрібне, палять. Ось. А знання, хоча б усна розповідь, це теж інформація, дуже важлива наукова інформація. Це ілюстрація інколи, така словесна ілюстрація до того, що, на жаль, ми вже не можемо... Інколи можна так словесно зобразити, що ти уявляєш одразу. Що не можемо показати, але люди його пишуть, і ми знаємо, як воно було. А ви кажете, що проблеми з фінансуванням, от Олександре Степановичу, що не завжди фінансується? Ні, ну як, музей фінансується в якому плані, як і не тільки наш, але й на сьогоднішній день більшість. Ми отримуємо кошти на заробітну плату, на комунальні послуги, ну, але на розвиток вони є мінімальні. Ось, дещо то, що ми заробимо гроші, можемо використати. Ось, викручуємося, шукаємо меценатів, спонсорів. Ну, але зрештою експедиції відбуваються. Працюємо так, і у нас ми організовуємо маленькі експедиції, і Київ центр захисту культурної спадщини від техногенних катастроф такий створений. І ми там давно, наші працівники беруть участь у цих експедиціях, це республіканські експедиції. Працюємо ми і на Київщині, в Чорнобильській зоні, і на Житомирщині працювали. І у нас зараз от іде обстеження нашої території, сусідньої Волинської області. Так поетапно, щороку райони, район за районом, в основному це наші північні райони, обстежуються науковцями. Не тільки працівниками нашого музею, а фахівцями різних галузей знань з різних музеїв України. В основному музеї, наукові установи, етнографи. Це, звичайно, дуже добре, не було б цих експедицій. Ось, ми не змогли б і знайти, і записати те, що ми записуємо на диктофони. Багато ж такого є матеріалу не чисто етнографічного, а історичного. Людина, коли ти її розпитуєш про якусь річ, вона розповідає про історію, і пов'язано з цією річчю, і переходить на історичні певні події. І ми записуємо коли-небудь, я сподіваюся, ці наші розповіді, ці мемуарні такі свідчення мешканців про війну, про Голодомор, коли ми працювали на сході України, можна видати так само окремою книгою, не тільки там матеріали про матеріальну спадщину.
українців. Тобто збір експонатів, друк матеріалів. Це наукові конференції. Да, ми щороку проводимо наукові конференції. І цьогоріч буде дуже цікава. Ми навіть 2 дні будемо її проводити. Конференція присвячена пам'яті, це історичному від дня народження Ігоря Кириловича Свєшнікова, відомого археолога, дослідника поля Берестецької битви і інших об'єктів на території нашого краю. Перший день, це буде 19 жовтня, коли це буде 100 років, пленарне засідання відбудеться в нашому музеї. Ось. А другий день ми плануємо поїхати з учасниками конференції до Дубна, де він жив, вчився, де працював останні навіть свої дні життя, а потім і Національний заповідник поля Берестецької битви. Таким чином вшанувати, безумовно, цю людину непересічну. І щорічно видаються збірники наукові, де ці наукові доробки і наших працівників, працівників інших музеїв, які приїздять на конференції, все це публікується. Тобто об'єм робіт музейного працівника доволі музейний працівник і його робота універсальна. Ми постійно працюємо з людьми. Шановні гості, чи подобається вам ваша робота? Я думаю, скільки років вже в цій галузі? Я думаю, що подобається обом, бо інакше б і не працювали. А чим цікава? От коротко. Для мене це робота з людьми завжди була цікава. Тому що, особливо старшим поколінням, я вважаю, що ми перед ним завинили, і ми багато чого повинні зараз зробити, щоб цю байдужість, яка в нашому середовищі існує, в нашому сучасному середовищі, до минулого, до надбань минулого, щоб цієї байдужості не було. Працюємо з студентами, працюємо з дітьми, ми завжди розмовляємо про те, що хоча б перед тим, як щось знищувати, дуже-дуже це тяжко, коли ти приїжджаєш в село, коли знаєш, що в тому селі має бути, і тобі кажуть, що ми взяли, кинули в могилу, чи спалили там бабину вишивку чи сорочку, кому це потрібно, а для чого воно. А воно виявляється потрібним. І щоб цей ланцюжок між нами і тим поколінням, яке було, не переривався ніколи. Тому що ті люди берегли, вони берегли це, бо вони знали, що тут душа народу, в цих речах, це душа народу. І топтати так, от знищувати це, ти сам себе цим самим знищуєш і своє майбутнє. Тоді не задаваємо собі питання, що з нами відбувається, те, що відбувається. Коли ми цей ланцюг перервемо, от і будуть нас очікувати всілякі нещастя. Наші предки про це знали, вони шанували і пам'ятали за своїх предків. У мене була така цікава зустріч з одним чоловіком в гості, коли я прийшла до нього порозмовляти. Він каже, я буду з вами розмовляти тоді, коли ви мені скажете, як звали вашого прадіда, як звали вашу прабабу. І то прадідів і прабабусь своїх назвіть, і скажіть, де вони поховані, і чи ви відвідуєте їхні могили. Ви назвали? На щастя, я знаю. Я знаю, що багато не можуть з чисто об'єктивних причин, бо багатьох людей загинули, війни були, ось події, але принаймні, як звати, повинні знати. Повинні знати. Це не така вже глибина. А от зустрічаюся з сучасною нашою молоддю, вони вже не можуть назвати, як і бабусю по батькові. Ось, так що це гірко, тому що і стара фотографія, яка бережеться, це частинка історії роду і частинка історії України. Якщо не потрібна, вона принесіть в музей, вона знайде своє місце. Але отак от знищувати не потрібно. Тобто для вас це не просто документи чи якісь от речі? За ними часто стоять історії. За кожною фотографією історія, за кожною річчю історія, мистецтво, талант людський. Це... А вам, пане Олександре, чим цікава ваша робота? Бо ми все говоримо про відвідувачів, чим їх здивувати. Хотілося б почутися. Я сам за фахом історик, і як я потрапив в музей, навчався в Чернівецькому університеті і мав музейну практику в Ленінграді, теж тодішньому. І так сталося, що треба було на заочне переводитись. І я прийшов до музею, до цього, що сам працюю. Бо знаєте, що там щось кожного дня, щось цікаве дізнаєшся, нове віднаходиш. З цікавими людьми зустрічаєшся неймовірними. Якісь цікаві речі ти бачиш. І ти от живеш з цим життям, і це, ну як кажуть, молодь каже, це в кайф. Ну і як обіцяли на початку програми, про музейні гостини, свято, яке полюбилося вже багатьом поколінням. Не поколінням, а рівнянам різного віку. Розкажіть, будь ласка, що буде цього року, чим цікаве, які майстри? Ну, таки, ця ідея свята, вона виникла під час експедиції. Тому що коли ми їздили по наших селах, ми бачили багатьох талановитих людей,
які дуже скромні, які не вважали, що вони творять якісь мистецькі шедеври. Вони для себе, тому що не могли не творити, то із дерева, то із лози, то із коріння сосни, щось з плів. І коли ти їм починаєш говорити, що це такого вже немає, ви добре, що це зберегли, добре, ви художник, ви це розвиваєте, вони дивувалися щиро. От хотілося тоді тих людей, яких ми в першу чергу по селах наших зустрічали, хотілося тоді нам запросити на наше музейне подвір'я, щоб інші люди побачили, і вони зрозуміли ціну того, що вони творять, власну ціну. І ціну простих речей, ціну, правда? Ціну культури української, що треба все це берегти, тому що одна-дві людини випалюють горщик. А чи є наступне покоління, яке далі буде це продовжувати? Чи це на цьому все і завершиться? І на превеликий жаль, от у нас вже 30-літня історія, я можу зафіксувати, що майстер зникає, учнів немає і зникає напрямок цілий. Майстер виїжджає, зникає цілий напрямок. І які напрямки мистецькі вже зникли? Була напрямок дуже цікавий, Нінель Макуріна була у нас така, яка займалася іграшкою. Вона ось такі от мініатюрні там речі, там сорочечку вишивала вручну. Уявляєте, мініатюрну сорочечку вишити, так, щоб це був як такий зразок великий. І дуже вміло вона на дротику ці фігурки, потім з дротику в неї були, і вона одягала. І вони такі композиції лялькові були. От майстер такої ляльки, майстер іграшки, вона зараз багато ляльками-мотанками, а це була ювелірна робота. Це була мініатюра людського тіла в народному одязі. От, в такому, з усіма детальками. Так, з усіма детальками. Ось у нас є дуже цікава зараз художній розпис по дереву Пікіна, забула як звати, Людмила Пікіна, пробачить мене, вона художником працювала на льонокомбінації, зараз розпис по дереву. Є люди, які розписують, слава Богу, завдяки їй це пішло зараз. Зараз знайшлися, лишилися люди, але якби не вона щорічно це не показувала, чи знайшлися люди, які захотіли б цим займатися? Є такі майстри, які творять, і це дає поштовх іншим творити в тому ж самому напрямку. Поняла, підказують, що наш час завершується. Просто хотілося, щоб ви ще зауважили про переддень музейних гостин. Чекають майстер-класи на Рівнян, так? Майстер-класи, якщо це будуть майстер-класи, це очевидно будуть з тими людьми, які там у нас вже будуть. Напередодні приїдуть. Да. Але ще буде цікаво, у нас на музейних гостинах волонтерська співанка. Да, але основне, що ми ці музейні гостини, і це потрібно обов'язково сказати, це буде. Ми не можемо осторонь тих подій, які зараз відбуваються в Україні, і ми міняємо трішечки формат свята. Та що ті люди, які звикли, що це фольклорне етнографічне свято, хай зрозуміють нас, що цього року не буде фольклорних колективів, тих, які ми звикли традиційно бачити на майданчику, а буде проведена волонтерська співанка із збором коштів конкретно для конкретних військових частин. Тобто волонтери дізналися, кому які є потреби в кого, і ми будемо під час цієї волонтерської співанки, це буде концерт патріотичної авторської пісні, будемо збирати кошти. Це благодійна організація буде в нас організовувати цю концертну інформаційну програму «Роєвид». Ще одна благодійна організація, яка буде біля обласної бібліотеки «Майданчик», «ДАР», які це теж волонтерська організація, вони теж будуть варити куліш, вони будуть показувати виставку військового спорядження, і теж буде йти збір коштів. Взагалі, мені здається, що це якраз той час, ця тема, яка може об'єднати всіх, до речі, і майстрів, і відвідувачів нашого міста. І коли кожен хоча б по якісь гривні кине у ті скриньки, якщо ми зберемо тисячі, ми комусь вже зможемо допомогти. Ось такий, така особливість. Стільки ви врахували речі. Але з приводу того, що цього року у нас буде географія розширена, дуже багато людей телефонує із Тернополя, Луцька, Волинська область, Тернопільська область, Івано-Франківська область, Львівська Чекаємо область, всіх. Київська область, Житомирська область. Шановні рівняни, приходьте. Хмельницька область. І рівненські наші майже всі Ну, що говорити, це треба побачити, так, правда? Все. Я вам дуже дякую за розмову і гадаю, що рівняни та гості нашого міста охоче долучаться до музейного марафону і неодмінно відкриють для себе щось нове та цікаве. До зустрічі, до побачення.